У цій порі року яхтсмени області зазвичай завершують сезон, говорить директор яхт-клубу Олег Стефановський. Але через російську агресію цього року сезон і не відкривався. А урочиста дата є – 135-річчя з дня створення Миколаївського яхт-клубу. На ринді, яка встановлена на балконі адміністративної будівлі клубу, гравіювання з назвами яхт, екіпажі яких підготували подарунок. Історія корабельного колокола ще йде з історії з 1577 року. На англійському флагмані був використан час яхту «Пелікан». Англійська яхта «Пелікан» – це вперше була використана от корабельний колокол. Що таке ринда? Ну, а слово, від англійського слова «ринд» – «бел», тобто «ринду біть». Бронзовий корабельний дзвін вагою 24 кілограми виготовлений за відповідними стандартами і допоможе вихованцям яхт-клубу краще відчувати морську атмосферу у процесі навчання. Але вже після перемоги України, якої дуже чекають миколаївські яхтсмени, щоб відновити проведення регат і продовжити повноцінний навчальний процес. Обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з вітрильного спорту, обласний яхт-клуб, під час воєнного стану діє в комбінованому режимі. Частина вихованців евакуйовані за кордон, зокрема до Болгарії та Хорватії, і там продовжують займатися улюбленим видом спорту. Частина дітей зараз у нас знаходиться тут, у місті. Деякі тренера, ну, більшість залишилась тут, проводять свою діяльність. Хто очно, хто онлайн, дуже багато у нас такі від спорту, що дуже є багато праці, можна і в онлайн робити, тому школа повністю функціонує. Федір Бондар, Олександр Гордієнко, Даніїл Сліж, Суспільне новини, Миколаїв.